Друзі, привіт! У цьому відео я вам покажу і розкажу, як правильно приготувати справжню бордоську суміш. Тому що перша обробка саду, вона дуже важлива і робиться якраз таки бордоською сумішю і знищує до 90% збудників хвороб. І потім по сезону нам потрібно буде тільки зробити пару профілактичних обробок нашого саду. Якщо будете підписані на мій канал, то все це побачите і не пропустите. Спочатку нам потрібно буде вапно. Вапно використовую не гашене, грудкове, продається в інтернеті. Нам знадобиться 500 грамів. У 10-літрове відро наливаємо 5 літрів води. Вода повинна бути чиста, а також неважливо якої температури. Холодна або ж вже відстояна вуличної температури. І всипаємо туди вапно. І нам потрібно його погасити. Щоб скоріше воно розчинилося, його краще подрібнити. Тепер нам потрібен буде мідний купорос. Його нам потрібно буде 300 грам. Як бачите, деякі виробники його фасують зразу ж для приготування бордоської суміші на 10 літрів води. Висипаємо у відро. І мідний купорос швидко розчиняється тільки у гарячій воді. Додаємо гарячої води. Десь приблизно 4-5 літрів. І також добре перемішуємо, розчиняємо його, щоб ми не відчували нерозчинені кристали на дні. І так і помішуємо. Розчиняємо спочатку мідний купорос, потім йдемо помішуємо вапно. Але остерігайтесь підробки мідного купоросу, тому що якщо він буде неякісний, то ця обробка для саду нічого вам не дасть. Як перевірити якість мідного купоросу? Берете звичайний цвях, головне без іржі, новий, і занурюємо його у мідний купорос. І не дуже довго нам потрібно буде його потримати. Як ви можете бачити, пройшло лише декілька секунд, а він вже потемнів. У цьому мідному купоросі дійсно є мідний купорос, тому що є виробники, котрі насипають туди якийсь блакитний пігмент, і коли ви занурите туди новий цвях, він такий залишиться. А оце дійсно гарний мідний купорос. Поки розчин готується, розповім вам про безпеку, тому що бордоська суміш небезпечна не тільки для збудників хвороб, а також і для нас. Тому нам потрібно буде захистити органи дихання, очі, а також тіло від попадання на нас бордоської суміші. Для очей і для органів дихання я використовую ось такий респіратор. Ви можете використовувати окремо окуляри і окремо сам респіратор. На респіратор бажано встановити ось такі 3М фільтри з маркировкою 6059. Це повний захист. Також потрібні будуть звичайні резинові перчатки, щоб нічого не попадало вам на руки. А також можна використовувати захисні костюми або звичайний дощовик, котрий ви одягаєте на верхній одяг. На ноги бажано одягати резинові чоботи. Тепер, що стосується оприскувача. Я використовую акумуляторний оприскувач. Якщо ви використовуєте також акумуляторний або звичайний з помпою, то усередині цього оприскувача є отака сітка. Її ми залишаємо. А усередині його є отакий фільтр з мілкою сіткою. Його ми знімаємо, тому що бордоська суміш, вона потихеньку буде осідати знизу і розприскування проходити не буде. Його знімаємо. Також ось тут, у ручці оприскувача, є фільтр. Ми його також знімаємо і закручуємо. Це ми робимо тільки тоді, коли оприскуємо бордоською сумішю. Потім ми оприскувач добре промиваємо і усі фільтра знову ставимо на місце до наступної обробки бордоською сумішю. Коли вапно повністю розчинилося, настає найважливіший момент у приготуванні бордоської суміші. Нам потрібно змішати вапно з мідним купоросом. Просто вливати його сюди не можна, тому що зразу вапно буде братися комками, а нам потрібно помішувати і вливати його сюди тоненькою струйкою. Якщо води у вас було мало, то доповнюємо холодною водою, доводячи об'єм до 10 літрів. Якщо у вас вийшло, як у мене, то все дуже добре. А краще за все налити під вапно
приблизно 6 літрів, а під мідний купорос 4 літри, щоб потім не так довго вливати мідний купорос у вапно. Тепер нам потрібно добре перемішувати, і цю суміш потрібно буде зараз процідити. Для цього я буду використовувати москітну сітку, котру я склав у 4 шари. Як бачите, на дні залишається зовсім трохи, для цього повністю розчинювати не потрібно. Тепер заливаємо в оприскувач і зразу йдемо і оприскуємо усі дерева. Оприскувач надівши на плечі, або якщо ви носите його у руці, то завжди йдіть і помішуйте, колихайте його, щоб вапно у бордоській суміші не осідало на дно. І бордоську суміш потрібно зразу виробити, тому що найкращий ефект є у свіжегашеного вапна. Тепер, що стосується обробки бордоською сумішу. Це контактний препарат. Він не проникає усередину деревини, тому важливо цю обробку провести так, щоб попасти на кожну гілочку з усіх боків, щоб усе дерево повністю було покрито бордоською сумішу. Також обов'язково проводьте цю обробку у ясну погоду. Якщо буде пасмурно, але дощ не передбачається, то також можна обробити. Тому що обробивши бордоською сумішу перед дощем, а весною дощі часто бувають, то ця бордоська суміш змиється. Таку обробку бажано проводити хоча б один раз на рік, навесні, до розпускання бруньок. Тому що якщо брунька вже починає відкриватися і з'являється зелений конус, то вже оброблювати не можна. Раніше за все прокидаються бруньки на персиках та абрикосі, тому ці дерева обробляємо в першу чергу. А також, якщо у вас буде час, то не зайвим буде таку обробку зробити ще й восени. І ось подивіться на результат обробки бордоською сумішу. Усі гілки укриті нею, і це означає, що у цьому році вирогідність того, що дерева захворіють, буде дуже мала. А після проведення профілактичних обробок по сезону дерева точно хворіти не будуть. Тому, друзі, кому інформація з цього відео сподобалась, поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.